Зверніть увагу на людей з особливими потребами. З таким закликом до представників влади звернулися сєвєродончани. У центрі «Надія» вони провели зустріч, на яку запросили міських депутатів. Люди з вадами зору, слуху та ті, хто пересувається спеціальними візочками, пожалілися чиновникам на те, що нині обласний центр зовсім не пристосований до потреб інвалідів. Що відповіли міські чиновники? Дивіться у матеріалі Анастасії Волкової. Усіх людей у цьому приміщенні об'єднало одне – їхні близькі або вони самі потребують особливої допомоги. Деяким потрібні книжки у школах шрифтом Брайля, інклюзивні класи та спецінвентар. Деякі потребують пандусів та спецтехніки, бо навіть вийти з будинку для них – проблема. Усі вони хочуть почути від чиновників, коли їхні потреби також будуть враховувати та щось робити для того, щоби покращити інвалідам життя. Дуже багато учебників, я училась в інституті, і я вынуждена була читати звичайний учебник, хоча для мене це складно. Либо просити когось, хто б мені читав, тому що озвучених учебників у нас теж дуже мало. Дещо у місті справді вже зроблено для тих, хто має проблеми із зором або опорно-руховим апаратом. Це декілька звукових світлофорів та онлайн-розклад руху тролейбусів. Але цього ще замало. Можна прямо бачити, як двигаються тролейбуси, це повністю 100% совпадає. Єдиний вопрос, це просто додати значочок колясочки, мабуть, к тролейбусу. І от, будь ласка, інвалід бачить, що приближається такий тролейбус. Всього 6 або 8 тролейбусів, іменно обладнання під з'їзди на колясках. От, всього-навсього. Больниці, поліклініки – це ступеньки не менше 25 сантиметрів. Это невозможно. Одну парикмахерскую я знаю, которую почти безбарьерно можно попасть. Там всего лишь одна ступенька. Все остальные парикмахерские, ну, они просто для инвалида они недоступны. Погане дорожнє покриття, відсутність пандусів змушує інвалідів пересуватися містом по проїжджій частині. Щоб заїхати на площу Перемоги, нашим героям знадобилася допомога перехожих. І чоловік не завжди психічно готовий звернутися до когось. Ну і на примірі небагато реагують. У міськраді про проблеми знають, кажуть, думають над їх вирішенням. Зараз створюють спеціальну комісію, збирають список проблем, які треба вирішити першочергово. Конкретні дії обіцяють вже у наступному році. Практически все руководители отделов и управлений Северодонецкой міської ради получили задание назначить ответственных лиц, которые в каждом отделе будут консолидировать информацию по тому, каким образом, что нужно предпринять для обеспечения условий для инвалидов. Покращення життя інвалідів потребує часу, грошей та бажання чиновників. Поки цих трьох складових бракує, люди з особливими потребами сподіваються на небайдужих, які допоможуть їм подолати чергові сходи та бордюри. Анастасія Волкова, Андрій Бригидир, Роман Царецький. Події.